І знову новини у «Файному ранку». Вітаю усіх, хто зараз з нами. 4 роки тому, у суботу, 17 січня, захищаючи Донецький аеропорт, загинув 23-річний Володимир Трух із Тернопільщини. Він із села Жабинці Гусятинського району. Сьогодні у селі бійця вшанують його пам'ять. У 10-й годині розпочнеться панахида за Володимиром Трухом у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Після відправи рідні та близькі бійця підуть на кладовище до його могили. Участь у вшануванні візьме громада жабинців і побратими Володимира з різних областей України. Про це повідомила мати Володимира Труха Ольга Трух. Жінка розповіла нам про останню розмову з сином. Зв'язок був тільки в п'ятницю пізно. Ми ходили молитися тут всією вулицею за мир і за солдат. Я прийшла, він ніколи в ті годині мені не дзвонив, а тоді подзвонив, була 8 година вечора. І питаю його, яка, що ти так дзвониш пізно, що там, може, щось сталося у вас? А він каже, мамо, ви бачите, які в нас події, ви бачите, яке в нас пекло. Він каже до мене, мамо, ви знаєте, що це не за дурно, я тут за вас, я за Україну, бо це моя держава, я хочу тут жити. Він помовчав ще, каже до мене, мамо, я вас дуже прошу, моліться за мене. Це були останні слова. Каже, ти знаєш, що я молюся за тебе день і вночі, ти вважай на себе, ти знаєш, що ми тебе дуже чекаємо. І все, він виключив телефон. Про вшанування Володимира Труха дивіться у наших новинах о 19-й годині. Зазначу, під час оборони Донецького аеропорту у 2015 році, окрім Володимира Труха, загинуло ще троє бійців. Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району загинули 20 січня. Ігор Римар із Трибухівців Бучицького району отримав травму 9 січня і помер 27 січня. Загалом боронили литовище близько 15 бійців із Тернопільщини. У боях сильні травми отримав Віталій Зварич із Заліщик. І ще двоє бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва Зборівського району та Ярослав Гав'янець із Копичинців Гусятинського району, каже пресофіцер обласного військомату Олена Величанська. Оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні. За добу лікарі швидкої в області 454 рази виїжджали на виклики. У Тернополі було 196 викликів і госпіталізували 59 людей. Вчора о 22:36 бригада медиків виїжджала на вулицю Злуки у Тернополі. Там сталося ДТП. Зіткнулися два автомобілі. Із закритими травмами органів грудної клітки і живота до лікарні швидкої допомоги доставили 44-річного чоловіка. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Волошович. І нагадуємо, що сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 8 до 17 години у Чорткові та селі Кривеньке Чортківського району. З 9 до 13 години у селі Великий Кунинець Збарайського району. З 9 до 16 години у Підволочиську і Скалаті Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці Борщівського району, у Гусятині, у Ланівцях і Грибовій Лановецького району, у Коробці, Усті-Зеленому і Підлісному Монастириського району, в Загайцях і Пановичах Підгаєцького району, в Острівці, Вербівцях, Хмелівці, Струсові, Бурканові, Теребовлянського району, в Суражі та Биківцях Шумського району. З 10 до 16 години у Почаєві, Міщанах, Сапанові, Кременецького району. З 10 до 17 години у Плавучій Козівського району, у селах Мильно, Ярославичі, Озерна, Зборівського району. З 13 до 17 години на хуторі Паньки, Збарайського району. До 24 години у Козівці та Чистилові, Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:30.